Держспоживстандарту та Укрметтестандарту України. Зазвичай виробників товарів для перевірки нам підказують споживачі. Але коли йдеться про ялинкові прикраси, хто з нас, будемо відвертими, звертає увагу на бірку з назвою виробника. Ми дивимося, щоб іграшка була яскрава і гарна. Тому напередодні свят ми вирішили не навантажувати споживачів, а всю місію, всю відповідальність покласти на плечі ось цієї красуні, тендітної дівчини Надії Васіної. Це заслужений майстер спорту. Добрий день. З художньої гімнастики і, що цікаво, солістка всесвітньо відомого цирку «Дю Солей». Я рада вітати тебе вдома, на батьківщині. Да. Не часто таке буває. Ось, знаєш, 5 треба марок обрати. 5, да? 5. Ну, але перш ніж ми почнемо, я хочу запитати, от для тебе що Новий рік, що ось ці кульки, що значить іграшки? Для мене значить дуже багато, так як всі нові роки я провожу в спортзалі, готуюсь до якимось виступленням. І Новий рік в залі зустрічаєш спортивному? Ну, фактично. Це просто знущання якесь над життям. Да, ну я привикла, да, нормально, но зато потім удовольствие прийти домой, часов 7 вечора і наряжати ёлку, що я делаю всегда сама. А на кухні хто? На кухні мама, я готовить совершенно не умею, так що на кухні мама. Мама орудует всем, а я только елками занимаюсь, игрушками. Ну, якщо ти така фахівчиня, я таке чудове українське слово, і майстер спорту по наряджанню ялинок в тому числі, вот, та ще й художня гімнастика, це ж все ж творчі люди. О, обери, будь ласка, 5 виробників оцих кульок. 5. Я б усе взяв, чесно кажучи, все протестував. Будемо сметати все з полок, но спочатку ми візьмемо вот эти вот шарики прекрасные. Так. Давайте. Візьмем эти красные, я дуже люблю красный цвет. Це у нас... Країна походження, товариство Скорпіо. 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 Да. Добре. Ну, беремо ось це. Ага. Це Гал Імпекс. Це Львів. Це чудова фірма. І давайте от візьмемо от ці. Доволі такі цікаві. Беремо. Це Китай. Китай. Ще два. Давайте, ну, так, опять-таки, все по-красному. А це у нас що? Це у нас товариство АСК Київ. Київ. Ну, Україна. Наша. Так. Наша. І от ці. І ці берем. Це теж, мабуть, Китай. Ні. Це місто Львів, знову таки. ПП Родина Ханик. Наша. Надійко, я дуже дякую тобі за допомогу. Бажаю вам успіхів. Спасибо. Вітання і Дю Солею, і Канаді, і всьому світові. Передам, щоб Новий рік тебе склався чудово. Ну, я не дарма ж ти в залі займаєшся весь час. Да. Знаю, що якщо вдома не встигли купити ялинку, то хто я приходить на допомогу? Заміню. Покажи. Я покажи, ми можемо зробити отак. Чудово! З Новим роком! З новим щастям!